От, іду вчитися. Ви чому запізнюєтеся? Чому запізнююся? Ну дивіться, наш транспорт як ходить, якби я був на собственній машині, може б я і скоріше якось прибув. А так, то автобусом поки, то поки метром. От і запізнився. Ну нічого, я буду і справлятися. А перше... завтра як будете їхати на кошти? Завтра. А завтра я постараюся у 4 часа ранку встати. І може я з тої точки, де я знаходжуся, може пішком доберуся якраз і... Давайте це останеться тайною. Бо я не зможу спокійно спати туди, бо коло мене будуть очі, теж не скажу, бо будуть біля мене очереді біля під'їзду простих людей. Так ви знімаєте квартиру чи що? Так, я знімаю квартиру. За які гроші? За які гроші? Поки місце мені допомагають друзі мої. Ну, з фракції. Золоті слова ви сказали. Поки допомагає партія, ну, вони за мене заботяться про мене. О, даний час вони. Ну, далі будемо бачити. А готель обіцяли? А машину не вислали? Обіцяли готель, ну не гоже козакове по готелях жити, розумієте? Козак повинен знаходитися на своєму окрузі, біля своїх виборців, повинен знаходитися там, а не по готелях шариться. Ні, ну коли ж потрібно, треба ж тут. Тут? Я думаю, що коли потрібно, нам не тяжко сюди і прийти, розумієте? Вони що, у вас на Троєщину засили? Ні, давайте це лишимо тайною. Не будемо відкривати таємниці, ні, недорого. Так що вам усіх благ, ви мене задержуйте, ви забули, що я і так запізнився. Все, будьте здоровенькі всі.